Теза 9. Майдан – це законне повстання українського народу проти гноблення та тиранії. Законне повстання відповідно до преамбули Загальної декларації прав людини. В преамбулі Загальної декларації прав людини сказано, що влада повинна дотримуватися законів, дотримуватися принципів для того, щоб народ не змушений був вдатися до повстання як до останньої форми боротьби. Український народ змушений був тоді вдатися до повстання. І насправді в нас вже давним-давно існують передумови до повстання зараз. І з точки зору законності ми маємо всі підстави для здійснення повстання. Проте ми повинні усвідомлювати, що ми знаходимося між двома ворогами. Зовнішній ворог – це Росія Руского міра, і внутрішній ворог – це кланово-олігархічна система, котра споріднена з Росією насправді. Адже олігархи з'явилися через прихватизацію, а фактично викрадення українського національного багатства. А прихватизацію контролювали колишні компартійці, відповідно чужих туди не допускали. І кожен олігарх в більшій чи меншій мірі є зв'язаний з Москвою. Тому наш внутрішній ворог споріднений з зовнішнім ворогом. І саме тому наш внутрішній ворог в питанні здачі Криму, в питаннях підпалу Сходу, в питаннях створення братських могил в вигляді котлів під Іловайськом, під Дебальцево і не тільки. Він допомагав Росії. Саме тому в нас є зрадники. І наша проблема в тому, що ті зрадники вільно пересуваються вулицями Києва зараз, бо ми всьому світу хочемо доказати, що ми дуже-дуже толерантні. Це насправді повна дурня. Ці зрадники давним-давно повинні бути знищеними. І наше завдання – побудувати таку українську силу, котра буде здатна знищувати тих зрадників, котра змінить українську систему, котра побудує в Україні справедливу українську систему, знесе олігархат і зможе вдало протистояти зовнішньому ворогу Росії. Це наше завдання, котре стоїть перед кожним з українців. Якщо ви готові особисто займатися такими речами, якщо ви готові особисто займатися боротьбою проти зовнішніх і внутрішніх ворогів, ми чекаємо на ваше звернення. Давайте разом будувати українську силу, котра змінить Україну.